я був сконцентрований на Ері. Ну про банк. Чи ви бачите, там був великий такий Павло Шевченко і 0-3. А, з Бога. Так, да, не видел, сейчас не видел. Ну ви в той матч же ж пам'ятаєте. Я думаю, зрителі напомнили. І нам этот банер помог. Трошечки надихнули. Да, ну. Беремо з собою Фісландію ще? А чого, давайте говорити. Руслан, найкращий матч за Яри Шевченко сьогодні був? Ну, я надеюсь, что мы еще будем лучше играть. Вот. Ну, наверное, на сегодняшний день все вам получили удовольствие, и вы, и зрители, я думаю, хороший матч. Для вас було обирати Луческу теж принципово, наприклад, хлопці Шахтаря кажуть, ну теж там Кривцов каже, для мене принципово, Зінченко каже, для мене теж принципово. Чи для вас була людина, яка зіграла немало матчів проти команди Луческу? Ні, ви знаєте, в першу чергу нам треба було 3 очка і обирати Турцію. Тобто не було ніякого там принципіальності Луческу. Я с уважением отношусь к этому тренеру, он действительно огромный авторитет имеет в мире, то есть, ну, такой там принципиальность у меня.